Це моє місто. Тут зупинка Сміла. Сміла, отут зупинка. Добре, далі. Тут зупинка Черкаси. Черкаси. Тут, бачиш, вони тут дивляться. Це лікарня. От піднятими руками. Це лікарня. Чи ти їм всім? Це все місто Черкас, тут потяги різні. Оце дядя хоче встигнути на автобус. А цей трактор їде в село. Так, ось село. Воно трохи зламане просто. Бо сюди, типу, якогось іншого місця, я його не збудував, типу, якийсь ракету стрельну. Ракета стрельнула по іграшкову. Я не знаю. Тут живе король. Це його гелікоптер, тут живе король, він їсть собі, дивиться. Тут його палац, ведь забитий їжею, я ж казав. Ага. Тут його туалет, унітаз, ванна і чистити зуби. Квіти. А тут оце і зоопарк. Ого, таке маленьке кенгуренятко тут є. Це собака. Вона окремо, бо вона найстрашніша. А дивися, оцей пташенятка врятував. Ого, клас. А, пташенятка прям гніздо їхнє, клас. А це все колі машинки. Це все колі і машинки. Оце річка Гіскітікич. Це річка Гіскітікич. Там люди плавають, це океан. Ого, який ось мені. А це цвинтар. А це устим хоче все зламати. Цвинтар. Цвинтар. Це пожежна машина тут. Клас. Отам лікарня. Ну так, я теж казав, лікарня. Дивись, а тут поліція. А те що, це на полі, що заїде комбайн? Не комбайн. А, то ще жовтий такий. А, то не комбайн, а то склад. Дивись.